Вітаю телеглядачів Суспільного. В ефірі проект «Дебати Запоріжжя». І, мабуть, ніде в світі так багато не оспівували, так багато не писали, так багато не знімали про землю, як в Україні. Але сьогодні говоримо про землю не як про сакральний символ, а як про товар, який можна або не можна продавати. Питання продажу землі в Україні у багатьох викликає бурхливі емоції і, як наслідок, затяті дискусії щодо того, дозволити продавати землю сільськогосподарського призначення чи не дозволити. Заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення було запроваджено ще 2001 року. З 2002 мораторій почав діяти як тимчасова міра, аби забезпечити нормативне врегулювання земельних відносин та створити інфраструктури ринку землі. Починаючи із цього часу, Верховна Рада України незмінно голосує за продовження терміну дії земельного мораторію. 20 грудня 2018 року народні депутати 231 голосом «за» зробили цей ювілейний 10-й раз. Відтак, заборона діятиме до 1 січня 2020-го. Нагадаємо, раніше зняття мораторію було однією із вимог Міжнародного валютного фонду, але у липні 2017 року його виключили із меморандуму між Україною та МВФ. Отже, заборона на продаж землі не впливає на надання Україні траншів. А 22 серпня 2018 року вступило в силу рішення Європейського суду з прав людини, згідно з яким мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення визнаний таким, що порушує права людини. Для довідки, в Україні близько 40 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. Тож мораторій на продаж цих земель – це у нинішніх умовах благо чи шкода? Я представляю наших сьогоднішніх учасників. Володимир Москаленко – депутат Запорізької міської ради, журналіст, та Денис Ващук – голова громадської організації «Небайдужі люди», громадсько-політичний діяч. Вітаю в студії. Добре. Нагадаю правила Вітаю. Дебатів. Вони відбуваються в три раунди. Під час першого раунду ви заявляєте про свої позиції, маєте по 2 хвилини на це. Під час другого раунду ви маєте право поставити по 2 запитання по черзі своєму опоненту. І під час третього раунду вам задаю я питання від імені редакторської групи. Отже, розпочинаємо з вас, пане Володимира. Тож, чи варто відкривати ринок земель в Україні? Я би хотів сказати, що позиція політичної сили, яку я репрезентую в міській раді Запорізької Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», полягає в наступному. Ринок землі, безумовно, має бути в Україні, як він існує в інших сегментах економіки. Але перехід до нього, чи підхід навіть до нього, за його відсутності, має бути чітко унормований, з чітко визначеними правилами, з чітким розмежуванням земель сільськогосподарського призначення, не сільськогосподарського призначення, наведенням ладу в реєстрах і таке інше, і таке інше. Те, власне, що і було в основі мораторію, про який ми говорили, да? Коли там вже ж було сказано у нас, що спочатку треба розібратися, що де і що в якому стані, а потім вже ми маємо переходити до риночних стосунків саме у сегменті продажу вільного обігу земельних ділянок. Спрощено це всі звикли називати продаж землі сільськогосподарського призначення. Саме тому, оскільки ці всі передумови запровадження мораторію так досі і не виконані, незважаючи на те, що вже пройшло достатньо багато часу, саме тому Верховна Рада в черговий раз, як було сказано, ювілейний 10-й, знову-таки пішла на те, що відтермінувала запровадження і знову відновила дію так званого мораторію. І от ми зараз в цих умовах живемо, і ми поки що не знаємо, яка буде ситуація після 1 січня 2020 року. Чи дійдуть руки у Верховної Ради, у Президента, в Кабінету Міністрів, взагалі в широких громадських колах, до серйозної предметної розмови на цю тему. Поки що відбувається тільки дуже загальна дискусія. Дякую. На вашу думку, можливо, варто перейти до
шокової терапії, оскільки вже майже два десятка років намагаються унормувати цей ринок, виправити все те, що ви назвали, але ж безрезультатно. І, певно, шокова терапія може змусити цей процес рухатися. Ну, по-перше, шокова терапія для кого? Для кого це буде шок? Ну, от я у вас питаю, для кого це? Кого ми хочемо шокувати? Бізнес, ринок, можливо, ринок. Бізнес важко шокувати, бізнесу потрібні чіткі, прозорі і однозначні правила, які діють для всіх. Але які визначені наперед, унормовані і зафіксовані. На жаль, наш бізнес часто шокується тим, що не щось раптово з'являється чи змінюється, а тим, що все раптово змінюється, повертається чи йде далі, чи змінюється з голови на ноги і таке все інше. От такий шок нам же, безумовно, не потрібен. Так я вважаю. Зрозуміло, дякую. Пане Денисе, тепер ваші 2 хвилини. Чи варто вже саме зараз відкривати ринок землі, як так званий? Дякую. Хочу сказати, що вже приблизно 28 років, мені 29, а 28 років триває земельна реформа в Україні. 17 років із цих 28 діє мораторій на продаж землі. І на сьогоднішній день мораторій діє у таких країнах, як Венесуела, Північна Корея, Таджикистан, Судан і Білорусь. Тобто ми стоїмо на одній сходниці з такими країнами. Дійсно, що на даний момент 41,5 мільйонів гектар земель сільськогосподарського призначення є в Україні. 75% цих земель вже приватизованих мають свого господаря, і 96% цієї землі підпадає під мораторій. І дуже велика проблема, що приблизно 41% цих земель потерпають від ерозії, від неефективного використання. І втрати вартості цієї землі, вони в 1,5 рази перевищують ту продукцію, ті гроші, які вирощують на цій землі. Тобто у нас втрати вартості землі через її використання неефективне, тобто у нас мінус. Загалом нам не вигідно таке вирощення, така експлуатація землі. 30% землі контролюють великі монополії, агрохолдинги. І щорічні втрати для економіки України через мораторій – це приблизно 3-5 мільярдів доларів. Вважаю, що дійсно треба створити прозорі чіткі правила, але ж уже вони 17 років створюються. І скільки ще чекати, невідомо. Можливо, в 2020 році наступна Верховна Рада також перенесе мораторій ще на якийсь невизначений термін. І я спостерігаю за те, що та партія, яка або та більшість, яка у влади, вона завжди хоче землю продати, а меншість завжди кричить, що не можна продавати. І таке ми спостерігаємо вже 17 років. Тому вимагаємо чітких правил. Ви назвали, що цифру 30% земельних угідь володіють агрохолдинги. Да. Але ж продаж землі потенційно збільшить цей розподіл, оскільки прості селяни явно не зможуть цю землю купувати. Прості селяни зараз не можуть її не купити, не продати. І вони є безпосередніми власниками своїх паїв. І за оренду державної землі сільськогосподарського призначення середня рента місячна буде, ти повинен заплатити приблизно 2800 гривень. А оці якраз маленькі власники, вони отримують 2 рази меншу прибуль, 1400 гривень. Тому вони вже втрачають. Тобто володіння значною частиною земельних угідь агрохолдингами – це добре чи погано? Це так, як є. Це та ситуація, яка є. І це і не добре, і не погано. Це фактичний стан речей. Добре. Ваш опонент, пан Володимир, згадував про низку додаткових речей, які варто зробити для запуску ринку землі. Водночас ви говорите, що потрібно вже запускати саме зараз. Тобто не зважати на той механізм, який варто ще запустити на ті недоліки, фактично шокова терапія, чи як ви бачите цей момент? Я зі своїм опонентом в цих пропозиціях погоджуюсь, що треба чіткі правила, як запровадити. У нас у народі панує думка, що
якщо буде продаватись ринок землі, хтось прийде і все купе. Так ти власник, ти не продавай. І знаєш, такі питання є. Плюс ще така позиція, що дійсно треба обмежити як іноземців, треба обмежити як на якийсь термін, як це був досвід, наприклад, країн Східної Європи. Також треба приблизно обмежити володіння землею в одних руках фізичної особи і такі інші правила. Наприклад. Зрозуміло. Дякую. Пане Володимире, можливо, у вас є коментар стосовно цього? Коментар. Власне кажучи, я не скажу, що мій опонент, просто якби своє бачення, але воно багато в чому збігається і фактично повторюються тези, в тому числі і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Щодо обмежень, пересторог і таке все інше, ми давайте поставимо перше ключове питання, для чого нам потрібен ринок землі. Це що? Яка мета у запровадженні ринкових відносин в сегменті земель сільськогосподарського призначення? От якщо ми дамо відповідь на це, тоді ми будемо далі розмірковувати. Я хотів би послухати вашу версію. Будь ласка. З якою метою ринок землі має існувати? Ваш коментар. По-перше, ринок землі, він уже існує. Хочете того чи ні, але він уже існує. Земля зараз продається і покупається, але це робиться в тіні, і з цього не сплачуються податки. Наприклад, та всім відома оренда на 49 років, або обмін земельної ділянки, міняєш одну сотку на 100 гектар і отримуєш компенсацію вартості, або оренда на 200 років, і тобі за всі 200 років оренди платять наперед разовим платежем. Тому фактично ринок землі, він існує, але він тіньовий. І вже земля продається, вже вона комусь здана в оренду на сотні років. Так для чого потрібен ринок землі? Для чого потрібен ринок землі? Саме він потрібен для, перше, ефективне використання сільськогосподарських земель. Бо зараз наша земля знищується. Домінують монокультури, які вижигають землю, яку відновлювати треба буде десятиліття, а можливо і століття. Це по-перше. По-друге, це більш економічно вигідно для тих самих власників землі, якщо вони будуть її більш вигідніше здавати в оренду, або навіть продавати, або обробляти. Пане Володимире, окей, давайте так. Значить, ми переповідаємо всі негативи, які існують. Якраз вони і існують через те, що не врегульовано однозначно. Все можна тлумачити, петляти, закривати очі, або навпаки щось вип'ячувати. Але норми закону немає. В тому то і проблема, що є пропозиція оголосити, я не знаю, там явочним порядком, з якогось числа, чи до якоїсь дати, до якоїсь річниці, сказати, все, у нас ринок землі. Можна так зробити, можна, безумовно. Але тоді повстануть питання. Наприклад, таке. Як бути із законодавчою нормою про те, що кожен громадянин України має право на володіння, отримання 2 гектарів землі сільськогосподарського призначення для ведення сільського господарства. Як з цим бути? Одна частина людей це отримала, інша не отримала, а у нас ринок. І що ми скажемо цим людям, які не встигли скористатися, не змогли в силу причин, які існують у нас в такій чудернацькій химерній структурі, яка називається Держгеокадастр? Тож як бути? Ще 20 років як бути ще 20 років? Очевидно, що треба вже не тільки на теледебатах обговорювати цю тему і проблему, а послухати і хоча б проаналізувати ті пропозиції, які вже є, які запропоновані. Можна їм дати оцінку, можна скомпілювати, можна взяти приклад інших країн, апелювати до нього, щоб тут не соромитись тим, що ми схожі на Венесуелу. Скажімо так, в Венесуелі сільське господарство таке собі. Це не сільськогосподарська країна, вони догралися своєї нафти, але зараз не про Венесуелу, давайте будемо говорити чи про Таджикистан. Я думаю, що вони розумні люди, самі якось розберуться без нас, давайте говорити про наші проблеми. Отже, перше, для чого? Яка мета ринку землі взагалі? Хто її має запроваджувати, цей ринок землі? Пан Денис вам розповів? Чи я не почув відповіді. Яка мета? Кінцева мета? Я вже кажу, я можу повторити. Це Послухи. Ефективне використання і дійсні прибутки власників землі. Прибутки кого? Власників землі, українців. Власників землі. Ні, стоп. Власники землі – це вже будуть не всі громадяни, не всі українці. Де ця норма? 75% вже приватизовано. Приватизовано? Вже чиясь. Вони ж не власники.
Як вони, це не вони власники, але вони не можуть скористатися своїм правом. Вот, вони не розпоряджатися, але вони можуть, власники. Ні, подожди. Вони не можуть розпоряджатися. Для чого їм розпоряджатися? З якою метою? Кінцева мета всього цього. Розпоряджати своїм майном – це моє право. Так, це кінцева мета розпорядження майном. Яку мету має переслідувати держава? Я зрозумів. Давайте ми тоді завершимо першу частину наших дебатів і переходимо до дискусії в другій частині. Друга частина наших дебатів, де учасники якраз зможуть задати запитання своєму опоненту. Пане Володимире, ну, розпочинаємо з вас, да, ви мали запитання. Власне кажучи, ми вже другу частину почали трішки у фіналі раніше, першої. Да, тому я так відповіді не почув. Яка мета запровадження ринку землі? Для чого? Для того, щоб вона ефективно використовувалася? Да, можливо. Перше. А хто це буде регулювати і чим? Ну, я добре, давайте ще раз повторимо. Пане Денисе, чіткіше, можливо, дайте відповідь. Чому потрібно запровадити ринок землі? Які будуть плюси від цього? Якщо запровадити ринок землі, всі власники, в тому числі і маленькі пайщики, у якого по 1, по 10 гектар, вони будуть отримувати не смішні копійки, а можуть, по-перше, вони будуть отримувати більші кошти за це. Це раз. По-друге, приблизне очікування надходжень до бюджету України протягом перших 5 років з зняття мораторію – це до 10 мільярдів доларів Україна отримує надходжень інвестицій іноземних. І податків приблизно втрачається на рік 3,5-4,5 мільярдів доларів США. Це і є економічна, ну просто безграмотність, бездарність. Ну, то, що ми зараз бачимо, що у нас є великий, просто космічний, ну дійсно, ну, я не знаю, це, ну, багатство наше, а ми його не використовуємо. Ми здаємо його в оренду корейцям, китайцям, ще комусь, туркам. Вони вижигають там кукурузою все, і ми причому кажемо, ми не продаємо землю. Приходять не хазяїви, не власники, а орендатори, які не несуть жодної відповідальності. Тому в частині того, що треба чіткі правила розробити, я погоджуюсь, і це правильно. І це треба робити не 17 років, а це треба робити уже. Уже робити треба. Угу. Тому тут дійсно і мета це якраз, ну, як, наприклад, у моєго приятеля є машина, і його, він там якийсь штраф 100 гривень не заплатив, і він не може її продати. То таке це покарання від виконавчої служби, обмеження його права, це покарання для нього, для мого приятеля. Тобто, яким чином мільйони українців зараз покарані? За що? Таке питання. Пане Володимире, коментар ваш. Я не знаю, звідки беруться ці всі цифри, достатньо якби такі великі, да, вони діють, можливо, на чиюсь уяву. Справді, ну, давайте тоді я спробую відповісти, як я розумію мету запровадження ринку землі. Але по-перше, недовго, будь ласка. Недовго, да, абсолютно недовго ваш. І дуже просто. Головна мета взагалі існування держави як такої – це добробут і захист її громадян. Очевидно, що і запровадження ринку землі має бути підпорядковане розвитку добробута, його підтримці, розвою країни і захисту інтересів громадян. Абсолютно правильно було сказано, що поява іноземних, великих чи невеликих, чи якихось власників землі якраз і приведе до того, що це ж не їхня земля, вони тут заробляють. Вони не несуть жодної відповідальності, абсолютно правильно, але з одного боку нібито існують якісь інституції, які мають наглядати за дотриманням родючості землі, збереженням, дотриманням різноманітних заходів захисту від ерозії і таке інше, не працює. Очевидно, що це все теж має бути унормовано у законодавчій базі. Хоча воно щось є, воно не застосовується. Але менше з тим. Отже, наша головна мета – це, по-перше, створення так званої, мені не дуже подобається, але іншого терміну поки що немає, він всім так уже зрозумілий, це так звана дорожня карта. А, звідки ми виходимо, Б, де ми робимо проміжну зупинку і так далі, аж до нашої мети, яку ми собі уявляємо. Земля – наше багатство, і вона нас має годувати сотні і тисячі років. Всі моделі, які використовувалися і запроваджувалися в отриманні права на вільний ринок і приватну власність на землю, в багатьох країнах вони проходили сотні років. Ми хочемо завтра, навіть не з'ясувавши, що ми хочемо.
І я так і не отримав відповідь на питання, а що ж робити з тими людьми, які мають право за законом отримати 2 гектара землі. От у вас, Юрій, є 2 гектара землі у власності? Немає в мене, на жаль. У мене немає. Немає. Ну, бачите, а ми маємо право. Угу. Я, тим більше, я як учасник бойових дій маю пріоритетне право, але я його не можу реалізувати. Тоді ми це все обмежуємо, да? І говоримо, ні, ну вибачте, друзі, у нас не вийшло. Тож що? Тож що? Робити? Тож чіткі правила з визначеною метою. Земля є багатством нашим спільним. Всі громадян України, незалежно від того, вони володіють нею чи не володіють. Да? Вона має приносити користь всій державі. Через податки і таке все інше, і таке інше. Отже, ці інтереси мають бути захищені. Має бути чітко сплановано, в яких обсягах земля, на яких умовах, приватна власність чи оренда, 10, 20, 200 років. Людина, яка планує на землі працювати 50 років, окей, вона не буде її вбивати. Да? Людина, для якої земля – це і заробіток. Тобто, ну, встановити чіткі правила. Абсолютно. Те, абсолютно. Це першочерговим є задача дотримання інтересів і захист інтересів людей, так. І через нього захист інтересів держави. Все, зрозуміло. Дякую за такий розширений коментар, дякую. Пане Володимире. Так, дякую. Пане Денисе, ваше запитання до свого опонента в певних моментах. Мені цікаво, що в 2008 році за ініціативи тодішнього прем'єра Юлії Володимирівни Тимошенко були намагання зняти мораторій. Зараз вони не хочуть знімати мораторій. Поясніть цю поведінку. Ну, по-перше, хвилини, це ж треба Володимира. Задавати питання Юлії Володимирівні, але наскільки я теж вчора читав це там, що Тимошенко тролять і таке все інше, тобто інтернет, він же ж загально доступний. Але це такі жалюгідні спроби. Справа в тому, що сьогодні в нинішніх умовах, в тих, яких тобто ми... Тобто тоді умови тих, краще були, безумовно, да? Тоді були інші умови. Згадаємо, це ще до кризи світової 2008-го і таке інше, і таке інше. Сьогодні у нас... А законодавчі у нас політична... Да? Ну, я ж не перебував, ну, не уподібнюйтесь, да. У нас сьогодні наразі політична криза, ну, будемо відверті, да? Угу. В тому числі інституційна криза в країні. У нас економічні проблеми, називаємо це так, і в тому числі криза. У нас війна, врешті-решт. Ми, в який спосіб ми зробимо це сьогодні, нехтуючи всіми цими обтяженнями, які у нас існують. І при чому тут що говорила Юлія Володимирівна у 2008 році? Ні, це було закінчення. Ну, раніше, яка різниця? І вона ініціювала, і так далі. Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» говорить, що да, ми за ринок землі, але... І ось саме це але ми на нього, навколо нього сьогодні говоримо і товчимося. І мій опонент підтверджує, що це але для нього теж важливе. Важливо. І тому і він теж заперечує і в певною мірою, я так розумію, протестує проти появи, ну, іноземних громадян, які тут творять все, що завгодно на нашій території. Саме тому у нас маса юридично неврегульованих моментів. Зрозуміло, не будемо повертатися. Так, не будемо повертатися. Пане Денисе, можливо, ваш є коментар, чому так в 2008 році це було наразі, зараз я не вже наразі. В початку свого виступу сказав, що я бачу, я молодий такий, да, такий активіст, мені стільки багато років, але я вже побачив, прочитавши якусь історію, що у нас завжди ті, хто стоять при владі, хочуть продавати землю, ті, хто в опозиції, не хочуть продавати землю. Оце для моя відповідь. Тобто тут ніхто не думає ні про інтереси громадян, ні про якісь інші речі. Тут конкретно вигода. Так все. Чому вони хочуть продавати або не хочуть продавати землю? Бо коли вони у владі, хто буде ліцензії видавати, хто буде дозволи видавати, хто буде контролювати розподіл, кому продавати, кому ні. Друже, так тому що й говориться, давайте розберемося спочатку, але це незалежно від того, ми у владі чи ми в опозиції. Окей, але ж поведінка політичної вашої да, сили, політичної вона нашої сили, безумовно. Така, яка? Ми, я при владі продаємо, в опозиції не продаємо. Ми зараз не обговорюємо політичну роль і діяльність Українського об'єднання «Батьківщина». Ми говоримо на значно ширшу тему, яка є засадничою для України. І у нас незалежно багато, від того, хто... Ну, бачите, тому нам треба вступати тоді в Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Пане Володимире, ваше друге запитання, будь ласка. І за 10 хвилин ви разів 7 сказали назву партії. Ми ж все ж таки обговорюємо, безумовно. Що це питання. Юрій, друже, закид вже ж почався з чого? Закид до лідера Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Так же.
пане прозвучало, я ж мав право на репліку. Ваше друге запитання. Отже, моє друге запитання. З вашої точки зору, чи повинна бути заборонена володіння іноземним громадянам землею на території України у приватній власності? Пане Денисе, 3 хвилини. Я думаю, що на певний час, якщо ми будемо дивитись на наших найближчих сусідів в Східну Європу, наприклад, Польщу, то спочатку у них були обмеження для іноземних власників, і були вони там 5-10 років. Потім в деяких країнах, коли вже вони стали членами Євросоюзу, вони зняли будь-які обмеження для членів Євросоюзу, наприклад. Тому я особисто і наші активісти, наша сила, да, вона виступає за те, щоб на початку було обмеження, але згодом його щоб було знято. І постійні вимоги до, якщо не резидент України хоче володіти, це постійне перебування на території України, досвід роботи на території України на землі для нерезидентів. І дійсно це не завтра. Не завтра вже. А про який порядок цифр йдеться? Там рік, 5 років, 10, 20? Ми кажемо про рік 5. Я погоджую, що треба виписувати чіткі правила і регулювати. І обмежити, наприклад, для фізосіб 500 гектарів, для юросіб 4000 гектарів, мають бути якісь обмеження. Зрозуміло, дякую. Пане Володимире, чи є коментар? До мене в продовження. Яка юридична особа погодиться володіти 4000 гектарів? Який це бізнес? Яка його буде рентабельність? Ну про що ми говоримо? Тоді нам доведеться шахраювати, щоб це було не 4 тисячі гектарів. Да? Сьогодні агрохолдинг нормальний. От дивіться, була практика Радянського Союзу. Не будемо зараз обговорювати тему існування, в яких умовах тоді існувало сільське господарство, коли люди працювали за трудодні, да? І так далі, і так далі. Це величезна тема. Там було обмеження, ну не обмеження, вважалося, що нормально це підприємство, колгосп. Як правило, це десь від 5 тисяч гектарів. Тоді він ще може бути якось рентабельним. Більші були до 10 там десь доходило, да? І тоді там вони розвивалися і планувалися. Окей, далі ми говоримо про 4 тисячі, ну це сміхота просто. Це не сільське господарство, це дрібне фермерське господарство, яке теж потрібно. І теж повинно бути, ми їх в першу чергу маємо захистити, бо як держава їх не захистить, їх просто з'їдять великі агрохолдинги з відкриттям ринку землі. Далі, наступне. Яка вартість землі має бути сьогодні? Яка вартість землі? Я думаю, приблизно 3,5-4,5 тисячі доларів за гектар. Яка сьогодні ціна? Не готові. Я думаю, що вона нижча. Безумовно, вона нижча, вона не унормована. Завершуйте свою думку. Очевидно, нам треба, наша земля недооцінена, треба оцінка землі. Реальна, справжня. Але її знову ж таки ціна немає. Ціна формується на ринку, коли є попитна пропозиція. Ціни немає, ціна на ринку. Що робити, пане Володимире? Бо знову ж таки, це чітке виписання правил, за якими ми починаємо діяти. І що ми перше починаємо діяти. З якого моменту починається дрібне фермерське господарство? З гектара, з двох, з трьох? Ну, є люди, які на одному гектарі перевершують деякі середні господарства, фермерські, такі, середньої руки, да? Бо вони знають, вміють таке все інше. Окей, яка тоді має бути податковий підхід до землі? Ми по черзі ставимо запитання, ви вже два запитання. Окей, ну давайте, так. Да. Пане Денисе, ваше друге запитання своєму опоненту. Запитання. В передбуючій програмі вашої сили було зазначено наступне. Послідовно виступає проти продажу СГ землі. Ми пропонуємо провести наступну земельну реформу. Земельні паї у селян, які бажають їх продати, буде викупляти лише держава. Паралельно буде підвищена орендну плату за земельні паї мінімум до 5% їх реальної вартості. Абсолютно правильно. Тобто ви хочете, щоб тільки держава скупляла, і вона стала таким монополістом потужним, і все контролювала. Яка ж тут свобода? 3 хвилини, да, 3 хвилини. Я прошу зауважити, що мій опонент знову ж таки апелює до назви нашої політичної сили, тому я змушений, ну, це моє право. Да? Отже, якщо ми знову ж таки обговорюємо позиції, точку зору Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», то я говорю, що вперше, має бути досягнений чіткий баланс між інтересами окремих громадян
інтересами підприємців і держави в цілому, бо держава складається не з окремих же ж категорій, не з тих людей, які володіють землею, і чи тих, які землею не володіють, а з усіх, от ми всі, і власники, і не власники землі. Повинно бути оце от розумне поєднання захисту цих інтересів. Тепер окей, щодо продажу чи закупки, скупки землі державою. По-перше, це апріорі повинен бути створений земельний банк, якого в Україні немає, появу якого відтягують. Саме цей земельний банк і буде акумулювати оці от земельні паї, які люди там хочуть продати, чи покласти їх у заставу. Чим сьогодні володіє власник землі 2, 5, 7, 10 гектарів? Своїми руками, таким-сяким реманентом, ручною працею може обробляти. Або інший варіант – віддати його в оренду тому, у кого вже якась техніка є. Так? Ну, правда ж? Звідки візьме людина, яка хоче жити на землі, не залишати своє рідне село, звідки вона візьме кошти на розвиток свого фермерського господарства? Або в борг під шалені кредити, да? Або в тіньовий спосіб, оминаючи податки, всі інші речі, які тут регулюються всю справу. Земельний банк і дасть оцю можливість отримання грошових коштів під заставу землі. Безумовно, з пільговими умовами, безумовно, дбаючи про те, про інтереси держави в цілому. Ми ж не вилучаємо цю землю і не віддаємо її нікому, ніхто її не вивозить нікуди. Да, ми ж хочемо, щоб вона тут залишилася. В Україні ми не знаємо, як можуть скластися обставини навіть у великого агрохолдинга. У нас є практика в нашій економіці, коли приходили великі потужні корпорації навіть сюди до нас у Запоріжжя. А потім раз їх немає. Я маю на увазі ДЕО. Де ДЕО? Ну, це не стосується... Це не стосується теми, але ось такі нюанси, вони, розумієте, ніде про них не говорять. І іноземці не є нашими захисниками. Вони є захисниками своїх власних інтересів. Тому, в першу чергу, треба дбати насамперед про своє. Зрозуміло, дякую. Пане Денисе, чи є вас в коментар стосовно відповіді? Так, була... Підняте важливе питання, що наразі дійсно ще одна проблема для власника землі. Він не може взяти під неї не кредит, не іпотеку. От. Але він, я не бачу, за чим посередник там. Він має розпоряджати своєю власністю. Наприклад, я маю будинок, я можу під нього превратити це в актив. І це якраз відповідь на це питання, де взяти кошти. Безпосередньо піти в банк маєте. Безпосередньо твоя земля, ти можеш її розпоряджати. Наразі в Україні 91 іпотека за багато років була видана під землю, під право оренди. Воно не вважається чимось вартісним чи чимось рентабельним. До речі, пане Володимире, прокоментуйте, будь ласка. От про що я говорю, от вам і комерційність. Ринок у нас же ж фінансово існує, да? Широкий, розгалужений, ми можемо навіть трошки ним пишатися, да? Ринок фінансових послуг. Є. Але цей ринок фінансових послуг чомусь ніяк не доходить до сільського господарства, от в чому проблема. Так тому що права власності тому ж немає. Обмежень. Комерційний банк не буде ризикувати з землею. Саме для того і повинен бути заснований земельний банк в тому, якби за участі держави. А так? На вашу думку, навіть якщо буде право власності на землю, комерційні банки не будуть ризикувати з такими активами? Я думаю, що в найближчу перспективу ні. Чому це аргументуєте, будь ласка? Не знаю. Розумієте, саме банки тому і розвинулись, що вони дуже чітко прораховують свої ризики. І просто так ти не отримаєш коштів. Є приклади наших земляків, які там в силу якихось життєвих обставин потрапили за кордон і захотіли вони придбати бізнес. А зверталися до різних агенцій, таке все інше, і всі їм відмовляли або взагалі відмовчувались. Врешті-решт вони самотужки там хотіли купити невеличкий бізнес громадського харчування. А люди просто перестали туди ходити, тому що вони чужі. От як бути з цією ситуацією? От вам і відповідь на комерційність. І жоден банк не ризикнув видати іноземцям. Вони можуть мати паспорти і все таке інше, але скажу, що ні, це не наші, це іноземці. Я не кличу, безумовно, до якоїсь архаїки і огородження території України, але мушу зауважити, що саме через те йде війна зараз.
що ми хочемо себе захистити. І цей захист, він же ж не тільки збройний там чи інформаційний, цей захист і в розвитку нашого бізнесу і створення для нього чітких умов. Тому, вискочивши, як Пилип з конопель, і проголосивши ринок, ми можемо потрапити в таку халепу, з якої ми потім просто не виберемось. Зрозуміло. Дякую. Пане Денисе, якщо маєте короткий коментар стосовно... Да, я можу сказати, що якщо ми ще 17 років не будемо вискакувати з цієї халепи відсутності прозорого ринку, то у нас через цей час уже не залишиться нормальної землі, бо її всі, бо вона просто буде зруйнована хімікатами, пестицидами і так далі. У нас наразі заробляють тільки тіньові схеми, які беруть ні про що селяни на цю землю, ні по чому, експлуатують, витягують з неї все корисне і продають на експорт як сировину. Дякую. І на цьому ми завершуємо другу частину наших дебатів. Третя частина, під час якої я задаю питання учасникам від імені редакторської групи. Ми багато згадували, що проблема для запуску ринку землі, оскільки потрібно запустити правові механізми, але запитання трішки з іншої сторони. Два десятка років майже в нас діє заборона на ринок землі, тож, на вашу думку, чому так сталося? Трішки філософське запитання, але все ж таки, пане Володимире, вам слово. Чому так сталося? Тому що... Розумієте, за великим рахунком земля – це кров завжди. І конфлікт навколо землі – це один з найбільш кривавих конфліктів, який може бути. Ми бачимо такі приклади, в тому числі і в нас, в Запорізькій області, да? Коли оця от неунормованість, чи довільність трактування законів, чи довільність у їх виконанні якраз і призводить до різноманітних рейдерських захоплень, до різноманітних судових тяганин в тому, чия це земля, чи чий це врожай. Да? От саме в цьому проблема, що якщо все так просто, дуже легко і без огляду на всі різноманітні обставини відпустити, ми якраз оцю величезну кількість конфліктів породимо. Не маючи чітких, розумієте, у нас досі не проінвентаризована земля насправді. Ви про це згадували? Я про це згадував не один раз. І тому перед тим, як чимось ринкувати чи ярмаркувати, треба спочатку побачити, де воно, і що воно, і які правочини з ним чинилися, з цим, з цією земельною ділянкою. І де в нас земля державного запасу, державного резерву? І де в нас земля, яка буде, от сьогодні у нас відбувається децентралізація? Якою землею і на яких підставах володіють і розпоряджаються районні адміністрації, районні ради чи об'єднані територіальні громади? Вони конфліктують чи не конфліктують? Хто отримує цю землю? У нас величезна проблема в селах, де ніби всі пайщики з, наприклад, розорюванням доріг чи прибережних територій. Ну, проблеми ми зазначали вже. А кому це може бути вигідним, що саме два десятка років в нас діє мораторій? Саме не піклування про українців? Це, по-перше, безумовно, мені так здається, стримування з боку наших великих агрохолдингів, які якраз і користають оцією ситуацією нецивілізованості. Ну, в продовження теми, приклад з отримуванням одним з панів, який був близький до попередньої правлячої партії, отримання мільярду гривень на розвиток, на захист його як сільгоспвиробника. От він з'яв із бюджету отримав, тому що його друзі і колеги проголосували. Маєте на увазі дотації? Дотації, безумовно, дотації. Яка проблема з отриманням дотацій у всіх решти? Ну, величезна. Це трішки не стосується так. Не стосується. Я просто показую певну хаотичність і, я би сказав, мультиплікаційність нашої ситуації, в якій ми перебуваємо сьогодні щодо ринку землі. Оскільки жодна із політичних сил не має достатньої переваги і не може сказати про себе, що вона репрезентує інтереси всієї країни, тому вони, очевидно, і побоюються. Заодно і лобіюючись, ну, я не знаю, в мене немає фактів підтверджених, ось саме оцими агрохолдингами, великими, маленькими, дрібними, ми можемо як завгодно їх називати, але тими, що користаються з тіньового ринку землі, в тому числі і державними службовцями, які на цьому
заробляють гроші. Добре. Оце одна із причин. Політичну доцільність я почув, а як на вашу думку, якщо навпаки, певна політична сила буде лобіювати або виступати, правильніше сказати, за ринок землі, в неї ж також певні прихильники з'являться. Безумовно. Тож, можливо, безумовно. Ризики, ризики є завжди. Тоді ця політична, гіпотетична політична сила повинна чітко сказати, ось наші правила, ось наші тож, пропозиції. Чому так не відбувається насправді? Всі так обходяться запитання. Тому що побоюються, тому що є певний елемент ризику, да? Оскільки... Все-таки, як би ми не крутили, земля сьогодні залишається нашим єдиним ресурсом, який ще, нібито, яким ми ще володіємо. Зрозуміло, дякую. Пане Денисе, до вас це ж саме запитання переадресую. Два десятки років відсутній ринок землі. Чому так і кому це вигідно насправді? Впевнений, що це вигідно лише тим кланам, які правлять у нашій країні. Це великі промислові групи. Ми їх називаємо олігархи, хтось називає їх по-іншому. Це вигідно їм, бо вони контролюють всі гроші, вони контролюють збут агропродукції. Ще одна велика проблема. Спробуйте продати агропродукцію. Що вам скажуть? Вас заведуть так, що ви не можете продати. І вам треба ці всі нагромадження, накопичення, всі ці контролери і так далі, і тому подібне. Кому це вигідно? Це вигідно ворогам України, це вигідно тим, хто вже взяв, вже забрав, це вигідно тим, хто бере за 1400 гривень, а заробляє десятки тисяч гривень, їм це вигідно. І це невигідно, здається, 16 мільйонів у нас пайщиків в Україні. От 16 мільйонів людей, їм невигідно це. І це майже третина населення України, яким це невигідно. Тому я підтримую саме цих людей. Зрозуміло, дякую. Пане Володимире, запитання до вас. Денис Ващук згадав цифру на самому початку, що запуск ринку землі дасть ефект протягом 5 років в розмірі 10 мільярдів доларів. Да. Поправте, якщо я помилився. Да. 10 мільярдів доларів. Да. Тож, пане Володимире, на вашу думку, можливо, певні недоліки, певні негативні наслідки після запуску ринку землі компенсують оці 10 мільярдів позитивних наслідків, якщо поспішити запустити, терміново ринок землі? Поспішити, да. Я не знаю природу походження цієї цифри. 10 мільярдів, вона, теоретично має вражати нашу уяву. Але, я не бачу, чому не 100 мільярдів? Чому не 1 мільярд? Чому 10? Я хотів би почути мотивацію природи. Можливо, зараз Денис підскаже. Звідки взята ця цифра? На тіновому ринку зараз у нас 1500 доларів за 1 гектар вартість. Ціна зросте майже втричі. Це перше. По-друге, рентна плата зросте. По-третє, інвестиції прийдуть. І враховуючи ці цифри, маємо надходження. А мається на увазі, що це за дослідження, чи які цифри ви приводите? Це було дослідження ринку землі за підтримки фонду Фрідріха Наумана. Ми маємо ось, бачите, купа сторінок цього дослідження. Фонд Фрідріха Наумана, очевидно, дуже поважна інституція, яка знається на особливостях функціонування сільського господарства в Україні більше, ніж громадяни України, і тому вона там щось підраховувала. Не буду заперечувати, 10. Я думаю, що значно дорожче, бо ми сьогодні говорили щойно, що теоретично гектар землі української має коштувати 3,5 тисячі. Добре, якщо ви підтверджуєте, що може бути навіть дорожче, тож, можливо, оцей ефект навіть більше 10 мільярдів компенсує негативні наслідки? А може і не буде цього ефекту. Але ж продаж землі буде певний, зростання вартості потенційно буде. Ми знову повертаємось до питання, на яких умовах? Зрозуміло. На яких умовах власник цієї землі буде нею володіти? Скільки років? Яке право буде в нього? Які в нього будуть можливості щодо вирощення продукції сільськогосподарської продукції, якої, якась його зміна і таке інше, використання яких речовин під час вирощення він буде застосовувати, скажімо так. Не будемо і так далі, і так далі, і так далі. Ми говоримо спочатку гасла, а потім спускаємося от сюди на землю і починається питання, на які відповіді навіть у шановного фонда Фрідріха Наумана немає.
як вони поставлять заборону умовним іноземцям, які володіють мільйоном гектарів землі в Україні, на використання якого-небудь дуже шкідливого хімічного препарату. Тобто зараз не використовується? Як? Зараз це використовується? Я не знаю. Мене а там... я знаю, що використовують. Ну, де? Та всі агрохолдинги майже. От, саме тому, що немає чітких правил і немає контролю. Саме тому отак от воно і відбувається. Пане Денисе, добре, уточнююче запитання до вас. Коли варто запустити ринок землі? Ви також говорите про правила, але потрібно правила приймати вже саме зараз і запускати ринок землі. Як чим раніше, тим краще, коли ми це зробимо. Можливо, фонд підказує, за який час можливо практично прийняти це. Фонд підтримав саме дослідження. Дослідження робили наші фахівці, тому не треба аж занадто ставитись до довіру. На вашу думку, скільки часу потрібно, щоб прийняти там базові правила і запустити ринок землі? 2-3 місяці – це розробка законопроєктів. За їх затвердження і запуск ринку землі з 1 січня 2020 року. Пане Володимире, ваш коментар. Ну, давайте тепер повернемося із світу фондів і різноманітних розробок і фахівців невідомих, ну, неназваних. Повернемося до реальності. Окей, 1 січня 2020 року. Коли в нас Верховна Рада зможе в нинішніх умовах, реальних сьогоднішніх, в яких ми існуємо, Верховна Рада зможе приступити до розгляду законодавчих актів, які би регулювали ринок землі в Україні, який має запрацювати 1 січня, ну, теоретично 1 січня 2020 року. Ви не тікаєте, що найближчі я ставлю питання, коли Верховна Рада зможе це зробити? Які 2-3 місяці? В цьому році в неї достатньо часу це зробити. Ви переконані, що Верховна Рада нинішня чи майбутня займеться... Нинішня нездатна, коли майбутнє має шанс це зробити. Буде майбутнє? Так само, як і виборчий кодекс. Коли буде майбутнє? Добре, пане Володимире, тоді я уточнюю. На вашу думку, коли потрібно, можна запустити ринок землі реально, якщо всі учасники забажають цього, або більша частина Верховної Ради, яка має це підтримати, і коли цей ринок реально можна запустити? Очевидно, виходячи з того, з нашого ставлення, в тому числі сакрального, якого завгодно, етнографічного чи ще якогось емоційно забарвленого. Очевидно, повинен існувати консенсус між самими громадянами України. Консенсус між політичними партіями. Коли ми цього досягнемо, я не знаю. От я не знаю. Бо я не готовий сказати з першого якогось числа, чи з 15-го, чи з 20-го. Очевидно, громадяни мають побачити нарешті якийсь продукт, якийсь документ, якийсь законодавчий акт, в якому було відображено всі оці наші пересторуги. Хай вони навіть будуть місячні. Я готовий вам подарити. Подаруєте мені. Добре, так, обов'язково. Да, дякую, добре, після тоді завершення ефіру. Той, якому би вони повірили і сказали, що да, це у нас окей, це у нас запрацює. У нас же ж проблема не тільки в тому, щоб ми тут один одного в студії переконали, я так розумію, що нас тут і немає особливо один одного в чому переконувати. Ми прекрасно розуміємо, що повинні бути чіткі правила. Але в жодному разі не починати щось без того, як встановлені чіткі правила. Зрозуміло. Пане Володимире, тоді наступне запитання до вас. Спочатку ринкової реформи, там з 90-х років, в Україні вже померла низка пайщиків, там мільйон пайщиків, так, які не залишили спадкоємців, в результаті земля не переоформлена, тому подібне. Що робити з цими паями? Так звано, ну це величезна проблема від умерлої спадщини, так званої. От на нього теж немає чіткого запитання. Так, можливо, можливо. Ну так от, навскидку, що називається «стоячи тут студії». Можливо, знову ж таки, проведши інвентаризацію цих земель, бо ми говоримо, знову ж таки, теоретично, а один геокадастр, керівник геокадастру може таку інформацію подати, а інший таку. У нас тут є вже скандальчик, да, в Запоріжжі з землею для учасників АТО і сімей загиблих. Коли виявилося, що земля буде передана їм, виявляється, там є законні власники. Просто геокадастр не сказав нашому управлінню земельних ресурсів. Чомусь. Отже, щодо відумерлої спадщини, очевидно, повинно бути прийняте чітке, однозначне рішення. Я би пропонував, можливо, я помиляюсь, я не є великим фахівцем у питаннях землерегулювання. Да? Можливо, треба
ці земельні ділянки, якщо вони зафіксовані, ця відумерла спадщина, можливо, їх треба виставляти на аукціони. Можливо. Серед мешканців, скажімо, цього населеного пункту. Або брати його у власність і розпоряджатися об'єднаній територіальній громаді цього населеного пункту. Готової відповіді, очевидно, немає. Там намагаються якось там заднім числом переоформити і так далі. Різна інформація є на цю тему. Але це ось одна із величезних проблем. Мільйон гектарів. Ну, якби це немало. Пане Денисе, можливо, у вас є коментар стосовно... Ну, у мене ситуація. Є коментар, якщо ви невідомо, хто це писав, я вам скажу, це писали експерти політичної партії «Сила людей». Це не відноситься до... Любомир Чернир, Роман Михайлов. Це не відноситься до запитання. Інші. Дякую. І за нашою інформацією, 16 тисяч гектарів землі, паїв, вони не витребувані. Це відповідь щодо того, а чому ми не скористались? Бо нам не цікаво, бо ми не бачимо, що там є якийсь потенціал для нас. Якщо б ці гектари ми могли взяти і продати, і ми розуміли, що ці там той гектар це 5 тисяч доларів, то вибачте, такого б не було. Воно б уже все було мало власника. Мене питання: хто ми? Хто ми? Ну, громадяни України. Про що ви кажете? Вимерла спадщина. Вона не врегульована, її треба якимось чином унормувати. Так, ринок землі може регулювати? Може, але знову ж таки треба чітко сказати, які пріоритети, да? І кому будуть видані переваги, кому буде преференція. Добре. Пане Володимире, тоді до вас ще одне запитання. Тому що я закінчу, тому що відумерла спадщина може бути 3 гектари, да, на одній території, а на іншій території 50. Ну, теоретично, може бути, ми не знаємо. А щодо фахівців, які писали, ці люди мені невідомі, ну, тому це я не буду про них говорити. Не розглядаємо, хто це зараз писав. Да, пане Володимире, за інформацією президента Української аграрної конфедерації Леоніда Козаченка, на початок 2017 року близько 8 мільйонів гектарів державної землі обробляється невідомо ким поза межами правового поля. Тож, чи досягає мораторій на продаж землі своїх цілей? Чи це насправді провокує наявність різних тіньових схем? І де тут там розумієте, мораторій, тут справа в тому, хто з чим, з якою метою запроваджує цей мораторій. Одні хочуть, одні в ньому бачать спосіб захистити, да, від дикого неконтрольованого ринку. А інші якраз, от про що мій колега і опонент в даній дискусії говорив, що відбувається існує тіньовий ринок. Безумовно. Тож мораторій його породжує. Безумовно, тому ми говоримо, що мораторій це не самоціль, це не наша кінцева мета. Наша кінцева мета, в тому числі і нашої політичної сили, запровадження прозорого, зрозумілого, чіткого ринку землі за чіткими правилами, з дотриманням балансу в інтересів і громадян, і держави, і навіть тих громадян, які займаються великим, дрібним чи величезним аграрним бізнесом. І пан Козаченко абсолютно правий, що оця от неврегульованість, вона і є в тому числі джерелом оцих різноманітних міфів навколо ринку землі. Дякую. Пане Денисе, до вас коротке запитання, дуже коротку відповідь дайте. Згадували, що зараз відсутній є там контроль земель, розподіл, так і кадастровий поділ фактично зараз не працює. Що робити з цим, якщо ви говорили, що там буквально кілька місяців можна запустити ринок землі? Як бути з розподілом земель і їхньою класифікацією? Ну, навести лад, приїхати і порахувати. Там, де земля невідома, приїжджаєш, кажеш, хорошо, це державна. І зразу знайдеться власник. Зрозуміло. Я шутрую трохи. Ну, дякую, на цьому ми завершуємо третю частину наших дебатів. Підбиваємо підсумки. Шановні учасники, можете тут згадати те, що ви не встигли сказати, або ж відреагувати на коментарі, на аргументи ваших опонентів, що вас переконало, що не переконало. Пане Денис, розпочинаємо з вас. Одна хвилина максимум, будь ласка. Дуже приємно. Багато у нас точок дотику в наших цілях щодо реалізації ринку землі, і що це необхідно, і це майбутнє – це обов'язково то, що ми досягнемо в українському суспільстві, в українській економіці.
Але я, може, із того, що я такий молодий, то не хочу чекати ще 17 років, да, хочеться якось швидше побачити зміни. Я сам виріс на землі, в приватному секторі, з дитинства працював, і я не був, мене не було сільськогосподарського підприємства, там трошки вирощував, тому я дуже близько до землі знаходжусь. Тому мені ця тема близька. І я не знаю, якщо в мій би огород хтось прийшов, я б не знаю, що я там робив з ним. Але коли питання, що нічийна земля, так, дійсно, у нас є цілі дуже великі куски землі, які нічийні. Просто туди треба прийти і прибіжить той, хто фактично його власник. Дякую. Пане Володимире, вам одна хвилина. Я хочу підвести підсумок не скільки для нас, тому що ми багато в чому порозумілися. І мій молодий колега, може, не треба так апелювати до свого молодого віку і цим перейматися. Єдиний недолік молодих, що вони правді хочуть змін швидко зараз і сьогодні, не думаючи про те, на яких умовах це все буде відбуватися, але менше з тим. Багато, безумовно, багато точок дотику, і у нас найголовніше спільне, що ми, я так думаю, і всі наші телеглядачі, в першу чергу хочемо захистити свої власні інтереси. Наші особисті, людей в студії, в місті, в області і в цілій Україні. Це наша має бути головна мета. Захист наших інтересів як країни з величезним, ну невичерпним сільськогосподарським продовольчим потенціалом і має стати одним із сегментів, одною із засадничих точок політики будь-якої політичної сили, незалежно там до іншого. Все, дякую. На цьому ми закінчуємо наші дебати. До наступних зустрічей в ефірі.